Привіт, давно хотіла зайти в цей магазин «Розетка». Дивіться, який гарний вхід. Зроблено, да? Ні, це не «Розетка», це «Фемі». А «Розетка» оце, да? А ну давайте зараз зайдемо спочатку в «Розетку», оце тут «Розетка», а потім зайдемо в «Фемі». «Фемі» — це за кордону товари, я так розумію. Давайте зайдемо, глянемо. Це те, що ви... Добрий день! Це те, що... Перше питання. В цьому магазині можна купити за гроші чи ні? Звичайно. І те, що замовляєте через «Розетку», до вас сюди приходить, так? Так. О, бачите, все. Тепер йдемте. Хоч мене цікавий ось цей напій. Він в Єгипті дуже ціниться. 539 гривень. Бачите? Дюті-фрі намного дорожче. Тобто можна брати і везти. Вам буде бізнес. Шикарний бізнес. Так, що ж тут продають? Ну, продають тут все. Коньяки, напої, вина, які ви тільки бажаєте. Будь ласка, ну зараз я подивлюся, Беліс, 829 гривень. Це десь грубо 18 євро. Ну так само, як і в аеропорту. Ну подивимося, долар кажуть, що буде ось скоро 50, тому я ж кажу, що 429 є такий. Беліс дуже. Подобається дуже. Це велика пляшка. Тут така 489. Вино ігристе. Ну, дуже багато алкоголю, я вам скажу. І алкоголь, я думаю, що тут фірмовий. А тут ось примірочна. Товар приходить, ви берете і дивитеся, що вам потрібно. Підходить чи не підходить, якщо не підходить, повертаєте. О, дитячий алкоголь, дивіться, який. Я шуткую. Такі маленькі пляшечки, часом я скажу, скільки коштує. А скільки коштує? Зліва від вас цінник стоїть. А, все, я бачу, дивіться. 99 гривень, вино, горілка 80, 96. Ну, дивіться, 3 євро. 3 євро коштує. Так що тут дешевше навіть. А, навіть цигарки тут можна замовити. Так, тут такі гарні хлопці працюють. Консультанти. Це корм тваринам. Ось напій соєвий, тобто здорове харчування. Кава. Лаваре. 65 гривень. Ну, ціна, я вам скажу, така, як і в магазині. Трішки дешевше, бо буває там 75. А ну, що це за... Папір, 5 шарів. О, це клас. 5 шарів. Фруктові. Ось до Пасхи вже все це є. Угу. Ось курага. Ось 197 гривень. Набір горіховий для Пасхи можна використовувати. Я все до Пасхи, до Пасхи. Оце натуральні мармелади, тут без фарбників, без цукру. Це для дітей, це дуже-дуже гарно. Тут от такі великі коробки, 99. Я бачила маленькі, великих таких не бачила. Шоколад, ой, мої улюблені цукерки. Смачні. 169, бачите? Ой, як подорожчало. Вони коштували 99 гривень. Це такі м'ятні. На заправки 199 коштують. Да. Ну, тут, бачите, продукти, тунець, мюслі, які ви тільки хочете, соєвий, суміш олії, дивіться, суміші там різні, кукурудзяна, бачу, соняшника, ну, гарно. Ну, і тут аксесуари для телефонів, для всього. Одягу тут немає, одяг приходить, міряєте і потім розраховуєтеся. Дякую вам, гарного вам дня, дякую, що дозволили показати. Дякую, до побачення. Бачите, як гарно. А то буває, що біжать. Знімати не можна. Що тут скривати? Що тут знімати не можна? Все можна знімати. Так, ну у них конкуренція, звичайно, тут велика. Давайте зайдемо тепер в цей «Фемі». Можливо, тут і запретять нам знімати, я не знаю. Зараз ми запитаємо. Добрий день. Добрий день. В вашому магазині можна знімати? Ні. Ой, дякую. Бачите, як гарно. Так, зараз я поставлю сюди сумочку. От я ніколи, я скільки вже цей будинок здався, і ці магазини, я думаю, от хочеться сюди прийти і подивитися. Тобто ви можете забирати посилку і... О, сумку я поклала, що вона тут лежала.
Так, пива. Ну, це суха, це пива різні, які хочете. Щоб ви зрозуміли, це магазин із-за кордону. У нас в місті є декілька, це товари із-за кордону прямо йдуть. І продукція тут в основному за кордону. А ну давайте, пам'ятаєте, оцей дефіцит 90-ті роки. Боже, який же це був смакота. Це кидаєш в олію, і вони піднімаються, і такі смачні-смачні снеки виходять. Ви таке робили? Угу. Горіхи. Дивіться, яка кількість горіхів. Фісташки. 394. Такий великий пакет. Є чищені вже 160. Тут, знаєте, як казали раніше, дефіцити, яких немає в магазині, тут вони є. Горіхів ось скільки видів. Дивіться. Лісовий горіх 160. Ось цей бразильський горіх. Кешю. А, це суміш. Чорнослив. О, які манго. 160, 337, 161. Сушене манго. Це не хімія, це справжні. Так, горіх пекан. Ось дивіться, ну це дорого. Ну, це екзотика. Кедровий горіх із 756 гривень. Я дивлюся, по рекламі показують, значить, скільки там? 60 євро кілограм. 60 євро кілограм. А у нас, виходить, дивіться, 756, 1500. У нас набагато дешевше кіло. Це той горіх, який додають до салату, який дуже смачний, але це не перша необхідність. В цьому магазині, я ж кажу, що це, як кажуть, не то, що там для багатих, але, о, дивіться, ціна. Бачите, тут 104, а там 90 з копійками. А що це таке? Ой, сушений, ось лохина сушена. Так, давайте так по кругу підемо. Тут чаї. Чаї різні. Різних фірм, яких в магазині таких звичайних немає. Ви зараз мене питаєте, як вони доставляють цю продукцію? Ну, я думаю, якісь договори якось доставляють, і я не знаю. Ну, вибачте, в чемодані стільки продукції не провезеш. Це фірма працює. Ось турецька кава, оця дуже смачна. Отака ось. 134 гривні, бачите? Ну, ми брали, був час, що брали по долару, а зараз 2-3 долара коштує в Турції. От, посчитайте. Так що тут націнка не дуже велика. Кава, яка ви бажаєте, ваша душа, і такі, і растворимі, і натуральні, і всі. Так, печиво, вода. О, дивіться, яке око. Якщо болить, око взяв, поміняв, замінив. Ну, я скажу, що сюди з дітьми заходити не бажано, тому що діти таку красу бачать, і те хочеться, а ви розумієте, що дивіться, якось подаруночок такий гарний, да? Цукерки Рафаело. 106 гривень. Красиво. Ой, мої улюблені цукерочки. 225. А там, я там не пам'ятаю, скільки коштують. Ні, от дивіться, стою біля солодкого. Там мені треба цей участок прибігати з швидкістю, як кажуть, світла. А я тут дивлюся. Це ж смакота. Моцарт. Смакота. Печиво. Такі печива всі. Ні, я не хочу сказати, що наша продукція не смачна. Ні. А ось дивіться, горіх. Це міндаль. Я міндаль не дуже люблю. 145. Так, мілк. Оце, ну, по формі, оці більше схожі, як ми в дитинстві їли. А ці, а це що, дрожже? Саме головне, щоб не було оцього... Знаєте, проміжку, що там ще якась глазурь. Я люблю шоколад і щоб відразу були горіхи. А ну скільки тут коштує? 145. Ну, попробую. Магазин зайшла, треба щось купити, правда? Ні, ви скажете, купіть дієтичний там якийсь їжу. Не хочу я дієтичну, я хочу це. Боже, як дорого стало, гляньте. Тофі 165, 123. Ой, дороге яке. Але все одно дешевше, ніж в Duty Free. А тут теж фірмове. Так, а ну маршмеллоу. Маршмеллоу.
ось савоярдіці на 137-152. А машмелу, якби було кольорове, я щось не бачу. Запрошу. На паску прикрашати дуже-дуже гарно. Це різні каші, крупи, вівсянка 57-67. Ну, ціна майже така, як і в цьому, як у АТБ і в інших магазинах. Так, ось зайчики, кіндери. Прямо це тут лавка. А деякі гарні, красиві такі коробочки, все для... А ось набір, як... Ого, 2500 коштує. Кіло маленьких таких дрібних цукерок. Шоколадне яйце запечатане. О, які гарні, до паски. Угу. Гарнюнькі, гарнюнькі. Так, і що ми тут маємо? Тут ось макарони. Ой, фарфалі, гляньте, які гарні, так? Ой, гарнота. Паста 93-67 баріла. Ця, ну таку ви можете самі зробити, і цю самі ми можемо зробити. Ми молодці. А ось, дивіться, які малесенькі з грибами макарончики. Ось з каракатицею, з чорнилом. О, кокосове молоко. У мене є, спасіба, гвоздики мені прислали. Стоїть ще нічого не готувала, але дорого. Дивіться, 232, 193. Це тут масла різні. А що це таке? Винний оцет. О, винний оцет. Такий гранатовий. Бальзамік 160. А ну яблучний 82. Ну я думаю, що це імпорти, що не будуть брехати, що зафарбували. 100. 99, 80. Ну, у мене там трішки ще є, як закінчиться, прийду куплю сюди. Наршарап 94, 80. Бальзамік 162, 116. Ну, різна ціна. Ну, і олії, ви бачите, які ви бажаєте, такі і купуєте. 314, те, що я там показувала. Я не пам'ятаю, скільки там ціна. Так, зараз я запитаю за... Отут, мабуть, маршмеллоу. Таке, як не наче тут. Да, ось маршмеллоу. 70 гривень білий. А тільки білий, да? Маршмеллоу. Тільки білого кольору? Так. Да? Угу, дякую. Угу. Оце, тільки це дуже великі, такі подрібніші. Їх розрізаєш і на паску дуже гарно. Шоколади, які твоя душа бажає. Але, чесно кажучи, наш шоколад рошенівський самий-самий смачний. Це правда. Угу. Ви таких не бачили, я теж таких не бачила. Такої кількості і фірм різних я не... Ой, карамель. Ну, так. Все є. Ой, які крашеночки гарні. 232. А окремо немає таких крашеночок на паску. Ось, 112 гривень. Дивіться, які... А, ну тут якісь ще й цукерки. А ми з вами самі в золото замотаємо. 300, ну дорого, дуже дорого це все. 300 гривень яйця, пакетик. Ого, колорадські жуки дома не надоїли, то тут можна купити, да? Так, гарно. А ну, ходімте далі, глянемо зараз. О, тут даже хліб продають. Це, мабуть, безлактозний чи якийсь. Це звичайний хліб чи ні? А глютеновий? Просто звичайний. Ага, ага. А це в місті випікають чи привозять? Ну, на спецзамовлення випадає. Ну, не в нашому місті, тобто привозять, так? В нашому. А, в нашому, так? Да? Дякую, дякую. Тобто рецептура ваша, і вони просто випікають вам, так? Да? Дякую. О, навіть вареники. А, ну правильно, фірма їхня. Це під цю фірму вони працюють. Ось, яйця перепилені теж. Стейки. Оливи, майонези. О, навіть хімія є. Мені хімія потрібна. О, зараз зайдемо. А то все по їжі, наче ми з голодного краю. Давайте зайдемо сюди. Оце нам потрібніше, так? Так, мені гранули ціни потрібні, капсули. Для прання в мене все є. Хочу подивитися. Так, це все. Так. А півника немає? Ось цього півник, 156 гривень, дивіться, є для кераміки, нальоту, а це, мабуть, акріл чи ні? А тут ікра, бачите, один, тобто один, два в одному,
і кран можна помити, і нержавійку, і кафель, і ванну. Ну, добре. Чесно кажучи, раніше ця фірма була гарна, зараз мені вона не подобається, я не знаю чому. Тут, звичайно, вибір. Ой-ой-ой, який. А ну немає цих квадратиків? Нема. Ой, так жарко в магазині, дуже жарко. Ось кисневі порошки, 191, 147. Так, зараз я... А можна на хвилиночку у вас когось? Я просто не бачу. Це для акріла. А скажіть, будь ласка, оце що тут, акрілове чи кераміка? Це підходить для акрілової. Підходить, так? Да? Воно і крани, і це мита. А це? Вони однакові, ага. Просто тут буде з добавленням уксуса. Уксуса? Ну, запаха не буде, але взагалі в складнику є уксус. А що це дає? Ну, уксус, ну, типу, ж кака. Будуть блищати, знаєте, блищати. Знаєте, натуральні антибактеріальні. Я поняла. А тут хлора немає, так? Да? Здесь нету. Все, да? Да, значить, ну, уксус у мене вдома є, значить возьмемо це. Дякую вам за інформацію. Да, дякую. Ні, я знаю, що півник хороший. Ну, він не півник називається, але я називаю його півником. От таке. Да, да. Як називається? Шандіклер? Шантеклер. Ви чуєте? Шантеклер. Так, тут навіть є крема, тут є. Я тут купувала для навколо глаз, очей. Туалетні води є. А я думаю, що так пахне хорошо. Це тут пахне. Дивіться, 600, 900. Ну, різні по ціні. Так. Маски. Вітаміни. Ось оце гарні вітаміни дуже ці. Ще пунчики в воду кладете їх, і вони гарні. А це, мабуть, пробники вже повидавали, я думаю, так. Да. Так. А тут я не бачу. А скажіть, ще раз, можна, а де навколо очей що-небудь є? Ви можете сказати? Навколо очей? Так, бо я не бачу. Те, нема, бо я те, що купувала, нема, я не бачу. Ну, тільки не вашу мазу. Там їх дуже мало, так. Оце отут? Так. Для обличчя, ні, зараз немає. Немає, так? Да? Дякую. А коли повинні? Коли будуть? Через тиждень, мабуть, так? Да? Не можу вам сказати. Добре. Дякую вам за увагу. Ой, так хорошо пахне. Так, йдемте, мені тут так жарко. А ось дивіться, оце мені Вітя присилав, що ну, стоїло 100, зараз 170. Всі п'ятна виводить, всі. Отак побризкаєш, що машинку кидаєш, все виїдає. Ну я вам скажу, що спішіть купляти, тому що долар росте, а це продукція вся. Іде, відталкується від долара. Тому переоцінки, я думаю, будуть тут дуже тут частими. Так що, о, до холодильника ближче. Ну, в цьому магазині відчуваєш себе, неначе ти десь в Європі. Не дома, а от саме в Європі. Все. Продукція. Так заходиш в наш магазин, це наше знайоме. А тут все європейське. Ванільний цукор 10 гривень. А що це таке? Екстракт. А, ні, дюшес. Спеції ось. Гарний магазин. Магазин гарний. Заходиш і купуєш все. Філе качки, гарно. Ой, чуть не пройшла. Дивіться, значить, я називаю це драконій глаз, патахія. 476 штука, це виходить 10 євро. Ну, дорого, звісно. Ну, а що? В них екзотика теж ця дорога. Полуниця, я її не хочу й даром. Фізаліс, кавунчик. Скільки коштує кавун? 1021 гривня. Я в шоці. Хай він тут лежить довго, цей кавун, за 1000 гривень. З ума зійти можна, правда? Кокос, він прямо з трубочкою, 252. Ананас, виноград, ківі красиве. Яке здорове, такого не бачила здоровенного. Ну, це все таке можна і в нашому магазині купити. Батат. Ну, кавун мене, звісно, добив. Оце ціна кавунчика. Так, все, зараз беремо свою сумку і будемо розраховуватися. І квіти.
для гарного настрою. Я думаю, вам сподобались ці магазини. Дійсно. Де знаходяться, як ця вулиця називається, я, чесно кажучи, не знаю. Бивша, як що вона називалася раніше. Як ця вулиця? Сердюка, вулиця Сердюка. Тут перед АТБ. Перед АТБ. Гарного вам дня всім. Вибачте, не відходячи від каси, відкрила ці цукерки. Так, шоколад, і відразу йде горіх, але горіх смачний, а шоколад не дуже. Ні, не скажу, що там зовсім таке бе. Ні, але наш шоколад смачніший. Пригощайтеся.